Сьогодні центр інвалідів «Разом», де відбулася виставка Світлани Терлецької, скидався на квітницю. Цим квітам з бісеру бракує одного – пахощів. Бо ж вони як живі, вражають споглядачів розмаїттям своїх пелюсток – від витончених до пишних. За клопітке мистецтво і тонку вдачу тендітну жіночку у центрі інвалідів звуть відповідно – намистинкою. Світлана над усе любить квіти, певно, як кожна жінка. Та на відміну від інших, відтоді, як бореться з хворобою, присвячує їм усе дозвілля. І намагається продовжити вік квітів, створивши прообраз з бісеру. Цьогоріч світланиному мистецтву 15 років. Із бісера блестящого і яркого я создаю цвіти, фантазії, польот і рук моїх творіння, бо то, що хобі дарить мені. Я живий цвіток увіжу і в голові просто прокручую, сама от ділаю. Спочатку схемку напишу, потім потрібно ж кількість, поки бісера підібрати. Близько тижня і квітка з бісеру розкрила свої пелюстки. Майстриня працює однаково, як лівою рукою, так і правицею. Поки рукотвір не завершить, Світлана за іншу роботу не береться. Її квіткове натхнення поділяють добрі генії. В цих роботах яке дихання, желання, я не знаю, там душа. Недаром говорять, що Бог забирає щось одне, ну, наприклад, здоров'я. Взамін дають обов'язково щось інше. От це інше вона знайшла, відкрила в собі ці таланти. Це невозможні таланти, вона разнопланова. Натуральність квітів з бісеру оцінили й маленькі споглядачі. Софійка разом з іншими відпочивальниками пришкільного табору торкнулася тендітної краси. Спробувала себе в бісероплетинах. Її перший рукотвір – також квітка. Гарні квіти, як живі. Дотронешся, вона от як розсвітає. Квіти розквітають під музику. На виставку завітала піаністка зі столиці. Дівчинка з інвалідністю переселенка потішила концертом Рахманінова. Ці роботи мені вони дуже подобаються, тому що я розумію, як це складно, особливо для людини з особливими потребами, як це важко, і при тому це так настільки професійно зроблено, що ніколи не скажеш, що в людини є якісь проблеми зі здоров'ям. Аби допомогти творчій талановитій майстрині з бісероплетіння, слід завітати до Центру творчих інвалідів разом і придбати прекрасну квітку. Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день.